Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо питання містобудування у Дніпрі. У нас в гостях дизайнер Максим Гольдін. Максим Гольдін – дизайнер-підприємець, співзасновник громадського об'єднання «Дніпро Дезігна», співавтор дизайн-коду «Дніпра». Закінчив Придніпровську державну академію будівництва та архітектури. Працював на посаді архітектора кафедри залізобетонних конструкцій. Член ради правління Української асоціації візуальної індустрії. Співорганізатор екологічної колаборації «Чистодяка». Співорганізатор проєкту «Ми Дніпро». Хобі – приготування смачної їжі. Каліграфія. Максиме, трохи невелика неточність була у довідці. Що там не так? От давайте проговоримо. А чому ні? Відтітрували Дніпро Дезігн. Це таке, знаєш, по букві транслітерація, треба плавніше. Плавний дизайн, і так воно піде добре. Будемо виправлятись, будемо виправлятись. Максиме, я пропоную перейти безпосередньо до теми нашої розмови. І перше питання хотів би задати вам навіть більше не як дизайнеру, а як архітектору. Як людині, яка свого часу закінчувала нашу будівельну академію. Так. От як людині, скажімо, я не є архітектором, не за фахом, власне, не за покликанням, як розрізнити, що та чи інша будівля у нас у місті, і взагалі будь-яка будівля будь-де, це добре чи погано? Ну, дивіться, не беремо до уваги смак людини. Ну, тобто кожна людина взагалі зможе оцінити, що їй подобається, а що ні. Це перше. По-друге, в нас є різні типи будівель в місті. Будівлі, які потрібно охороняти, будівлі, які в нашій країні, в нашому місті, їх осталось декілька одиниць, на них є таблички, охороняються законом України по історичну спадщину. Далі вже тільки смакові вподобання чи смакові навички, бо смак – це навичка, яку треба так ось виховувати в собі, спостерігаючи за великим обсягом різної інформації, що зв'язано з архітектурою. Ну от давайте по прикладах, наприклад, скажемо, да, от ви дивитесь на будівлю, да, і ви собі розумієте, це класно, це дійсно класно, ну ми в першу чергу, мабуть, все-таки говоримо про нову будову. Так. Це класно, це так собі, це зовсім погано. От якісь критерії є для цього? Ну, напевно ж є. Опять-таки, це смакові критерії. Ну, дивіться, перше, коли я бачу ту чи іншу реалізовану будівлю, я розумію, що над нею працював архітектор. Це фахова людина, яка бачила якесь своє втілення ідеї як художника у цьому середовищі. А далі для мене перший на мій погляд, на що я звертаю увагу, це доречне в даному місці ця будівля, як вона в контексті історичної чи теперішньої забудови там існує. Далі я дуже часто спостерігаю, як вона побудована з точки зору інклюзії та доступності для людини, чи зручно. З обмеженим можливостями. З любим, ну дивіться, там матуся з коляскою, з дитиною, чи людина на візкоколісному, це чи ну, похилого віку, так, звичайно. Чи люба людина, як, як зроблені сходи, як зроблені пандуси, як зроблені поніжені, ну це таке. Далі вже із свого фаху я дивлюся, як архітектор підійшов до зберігання доступності для людини від замальовування чи якогось забарвлення, і як легко буде відмивати чи як легко буде
утримувати цю територію балансоутримувачу в тому вигляді, який не буде спотворювати місто. Так, це важливо. Так, і до речі, от ми про нову будову зараз говоримо. Я все-таки ще хотів так доповнити. Ви сказали, що є у нас певні такі будівлі, на яких відповідні таблички, що охороняються законом. Так. Ну, є пам'ятки місцевого значення, є національного. Так. Національного у нас не так багато, але тим не менше 167, є. 167, так. Національного. Національного. Саме в місті. Так, саме в місті. Так. Цікаво, так, значить багато. Ну, такі найбільш відомі там палац Потьомкіна, ДК Ілліча, хоча ні, ДК Ілліча, здається, місцевого значення. Ні, він національного значення, Красносільський. Там, да, там, здається, була дискусія, але це таке, дискусійне питання. Ну, будівля хлібзаводу і таке інше. Так. От є якась, скажімо, така історична забудова у нашому місті, ви сказали цифру 167, які зберіглись на сьогодні, на 2021 рік. І ви дивитесь і кажете, ну, точно воно не то, і треба його якось там чи зносити, чи щось таке з ним робити. Перебудовувати. Зносити, ну, там є процедура, зрозуміло, там що перебудовувати, не можна і таке інше. Але тим не менше, от історичні якісь будівлі є, які вам відверто не подобаються? Мені не подобається зберігання мертвої будівлі. Ну, тобто в той час, коли я розумію, як там будівельник, як архітектор, я розумію, що будівлю вже не врятувати, чи вартість врятування буде настільки величезною, що постає питання, ну, здорового глузду відтворювати це. Ну, це перше. І це, напевно, це єдина моя мисль, по якої я вважаю, що будівлю можна, ну, якось демонтувати. У всіх інших випадках я вважаю, що історичні будівлі треба зберігати. Ну, да. Зберігати. Це, я так би мовити, переходжу до наступного питання. От стосовно історичних будівель. От, скажімо, останні місяці у нас досить активна така у медійній сфері, взагалі серед людей, які не є журналістами, не є дизайнерами, не є архітекторами, не є істориками, але тим не менше є мешканцями нашого міста. От досить велика дискусія, скажімо, стосовно кінотеатру «Салют». Тобто він був виставлений на продаж, його було продано, зараз його зносять і будуть там будувати житловий комплекс новий. Така ж ситуація, скажімо, в історичному ареалі, оскільки кінотеатр «Салют» – це все-таки житловий масив «Перемога». Історичний ареал – це знесення готелю «Жовтневий» 60-х років побудови. І також на його місці будуть будувати житловий комплекс. От ваше ставлення до такого ставлення, вибачаю за тавтологію, до такого ставлення до, в тому числі, будівлі, які мають певну свою історію, може не таку велику, але тим не менше. Дивіться, кінотеатр «Салют» з'явився в 71-му чи 72-му році. 76-му. 76-му вже. Ну, 200-річчя міста. Ну, так, так, так. Раз, ну, да. Тобто, перемогу почали будувати в 71-му. Так, 76-й рік, тобто сказали, що це прямо історична будівля, це ні. Далі, в тому, вона в стані руйнації знаходиться, якщо мені не, я не помиляюсь, вже рочків так 7-8. Ніхто там нічого не робить. І дивіться, у нас дискусія тільки тому, що у нас є Фейсбук. Тому люди можуть, ну, якось висловлюватись. Якщо б всі ті, хто висловлює свої якісь там емоції чи якісь заважання до цього кінотеатру, хоча б один разочок туди сходили, ну, це б, напевно, його би якось врятувало. Бо коли там був кінотеатр, він стояв нерентабельний, ну, тому його і закрили. І зараз ми маємо, ну, якусь незрозумілу будівлю, яка то там, то якісь пожари, то якісь там хлопці його замальовують. Тобто наразі він становить небезпеку. Далі інвестор вирішує для себе, ну, це важливе комерційне питання. Інвестор інвестує гроші. Що про це думають люди? Ну, це, напевно, ну, якось цікаво, але йому потрібно, щоб економічна ситуація і в нього, і в країні рухалась далі, незалежно від того, що про це думає чоловік, який там, ну,
ну, сидить у Фейсбуці, розумієте? Ну, тим більше, скільки людей, стільки й домов, хтось за, хто так, проти. Так, це безумовно. Якщо хтось хоче його рятувати, ну, організуйте якісь там громадські об'єднання, робіть спільнокош, щось там, ну, то виходьте там до влади, і щось кажіть, і скажіть, ми його врятуємо, покажіть якийсь бізнес-план і рятуйте. Ну, ніхто ж не заважає. Якщо цього руху немає, а є інвестор, який, ну, розуміє, як вкладати гроші в цю будівлю, він рухається і вкладає. Ну, тому якось засуджувати тих, хто, ну, має сміливість вкладати гроші в економіку України, я вважаю, що, ну, треба поважати. В той час, коли вже іще таке питання, коли питання йде про історичну забудівлю, ми маємо дуже серйозний, ну, бізнес має перепони в спілкуванні з владою київською, яка знаходиться там, з Міністерством культури, яка надає дозволи, яка надає якусь проєктну документацію чи якусь дорожну мапу, як рухатись. І спілкуючись з різними девелоперами, я розумію, що вони часто знаходяться в тупіку. Тобто то, що вимагає від них Міністерство культури зробити неможливо, вони, ну, мають папірці на розпорядження цією нерухомістю, але зробити з неї, ну, нічого неможливо, тому вони чекають, коли воно розвалиться, ну, саме. Тому не тільки у нас діалог потрібно починати з підприємцями, діалог треба починати і ще з нормативної бази, нормативної документації, як рухається в нас можливість розпоряджатися цим майном. Так, стосовно ще от забудови і стосовно соцмереж. Так. Згадали, давайте перейдемо вже до наступного питання. Я думав, ще трохи там про Жовтневе поговорити, але в принципі там така ж ситуація, тому не будемо повторюватись. По кожній будівлі така ж. Так, Максиме, от я знову ж таки читав, здається, 2 дні тому приблизно увечері це було. Розгорілась дискусія стосовно початку проспекту Гагаріна, цієї арки, там, здається, гуртожитки знаходяться. Там ні, це навчальний корпус Дмитра. А, навчальний. Так, так. Навчальний корпус металургії. На академії він в досить такому занедбаному стані, і в принципі виникла ідея затягнути його банером з патріотичними гаслами, з відповідними кольорами. Тобто, ви, я так розумію, були не погоджувалися з цим. От що це за дискусія для наших глядачів? І взагалі, от як ви ставитесь до того, щоб, скажімо, якимись банерами закривати, скажімо, якісь будівлі, якісь споруди, які відверто руйнуються і відверто виглядають не на кращим чином. Ну, ви трохи часть моєї думки вже озвучили. Дивіться, є декілька аспектів. Перше, в місті є закони благоустрою міста, є принципи 1250, які чітко та послідовно роз'яснюють містянам, що може бути розміщено на фасаді будівлі, а що не може бути. Це перше. І такі вінілові полотна по закону нашого міста на цьому місці бути не можуть. Це перше. Друге. Це як, ну, дивіться, будинок як людина. Тобто, коли вона хворіє, коли ми хворіємо, ми йдемо до лікаря і лікуємо себе. Ну, тобто, якщо в мене якась там, не про нас буде сказано, щось там... Так, на собі не будемо показувати. Якщо щось, то я його лікую, я його не замазую гримом, розумієте? Тобто, я розумію, що якщо я тут не зроблю, ну, буде біда далі. Ні, якщо потрібен ефір на півгодинки, так, можна замазати, але... Так, ну, треба там так. Я вважаю, що треба мати сміливість, ну, таку сміливість показувати проблеми, бо якщо ми їх маскуємо, а в даному випадку там була вже якась тряпка, бо висіла, вона порвалася. Там щось студенти за Європу, щось таке. Щось таке, да, там, да, хто, да, хтось вже, да, не маючи чи бажання, чи грошей, чи я не знаю, чого не маючи, хоча я бачу, що якщо є бажання, ремонтують все. Тобто в той час, коли треба, там такий ажурний перехід між одного корпусу до другого, це така скляна воздушна конструкція, по якому, тобто вона може бути прикрасою міста, а може бути такою бідою, коли її ніхто не опікується і намагаються якось замаскувати, бо, ну, звиняйте, нас тут нема. Ну, це не добре. Тобто одну проблему, не вирішуючи
намагаються поміняти на іншу. Тому я вважаю, що, по-перше, треба дотримуватись законів міста. Це по-перше. Ніякий патріотизм не може виправдати порушення закону. Я вважаю, що це невірно. Ну, тобто, неможливо так робити. Треба поважати і гасла, треба поважати і містян, і треба поважати себе, коли оправдовуючи якісь там неможливість реконструкції, навісити жовто-блакитне і сказати, що так вірно. Ні, це не вірно. Ну, тим не менш, там була дискусія. От я так, чесно кажучи, по діагоналі так читав, да, зараз якийсь момент не пам'ятаю. А от ваші противники, чим вони аргументували саме те, що от потрібно цей банер повісити, і хай він буде, хоч так, але тим не менш. Ну, саме так вони і аргументують. Хай хоч так, якось буде, треба підвищувати патріотичні якось там рівень. Але дивіться. Це такий конформізм, який, я вважаю, більш губить національну ідею, чим її підтримує. В той час, коли ми знаходимо виправдання, або якось ми знаходимо шляхи обходу закону, це ніяким чином не допомагає національній ідеї. Тому в даному випадку і во всіх інших випадках в нас є закони міста. Будь ласка, дотримуйтесь законів міста, робіть то, що вимагає від нас закон. І все буде добре і з гаслами, і не з гаслами, і таке інше. Часто це демагогія, перепрошую. Ну, тобто це якісь маніпулятивні доводи, якісь такі, така стежка, яка тут же руйнується питанням, якщо це незаконно, до чого ми йдемо? Угу. Все. Ну, тобто, питання закону. Так, але в цьому контексті, завершуючи цей блок, я хотів дещо ширше запитати. От я майже кожен день бачу, точніше бачив, зараз такого немає, але було кілька років поспіль, коли банери використовували от по дорозі на Червоний Камінь або до центру міста Червоного Каменю, коли банерами завішували промзону. Тобто такий вигляд, коли Кайдацький міст проїжджаєш, був на промзону. Ну, мабуть, не найкращий такий вигляд. І це все завішували банерами. Перші банери там висіли, я не знаю, 2-3-4 роки. Вони вже самі були вже краще той вигляд на промзону. От, в принципі, це законно. Да? Але, тим не менше, от, в широкому плані, якщо недоліки у містобудуванні, ну, промзона – це, не знаю, недолік, але це необхідність, напевно. Да? От, завішувати просто, щоб люди не бачили. От ваше ставлення як дизайнера до таких речей? Як тимчасове рішення, немає питання. Але ми всі знаємо, що в нас немає нічого такого постійного, як тимчасове. Тому це якщо огорожують якийсь будівельний майданчик. Добре, огородили, написали, там в нас, ми в самому історичному центрі, на Яворницького, в нас є паркан метро, який завішений банерами, немає до нього питання, бо це тимчасові конструкції, які балансоутримувач повинен тільки утримувати, а не зараз в такому вигляді, як воно є. На набережні точно такі ж є паркани, які закривають або маскують будівельний майданчик. Але використовувати їх як постійне оздоблення фасаду, якщо його немає в паспорті оздоблення, чи його немає його не передбачав архітектор на фасаді будівлі, його використовувати немає. Як паркан, будь ласка, тимчасовий, він там 2-3 рочки відслужить, далі він перетворюється у тряпку і його вже викидає. Так, Максиме, до іншої теми. Так. Хотів би з вами поговорити ще про графіті. Так. Конкретно по театру драми і комедії. Ми поговоримо трохи далі, але я таке загальне питання хотів задати. Як відрізнити от вуличне мистецтво, я маю на увазі саме графіті, да, від актів вандалізму, що це не є графіті, що вони наносяться не там і не в той час і не в тому місці, скажімо так? Теж багатошарове питання, дійсно таке контроверсійне. Підемо, значить, спочатку. Спочатку нанесення будь-яких написів, які не передбачені паспортом оздоблення фасаду, в місті заборонено законодавством благоустрою.
Це такі, знаєте, такі непорушні. Напевне, трохи вас буквально поправлю. Так, так. Не законодавством, а правилам. Все-таки закон – це Верховна Рада, да? Правила, правила благоустрія – це у нас. Ні, це закон. Це закон. А, це законодавчий акт, точно, да? Так. Це тоді закон... ви мене поправляєте. Так, це законодавчий акт. Він, він імплементується нашим, чи міською радою, чи міськвиконкомом, як частина закону про міське врядування, тому він чисто закон, от як він є. Він доповнення до закону, але він є законодавчим. Ну, на місцевому рівні правила додатково, де роз'яснюють, так. Називаємо його регуляторним актом до законодавства. Добре. Тому цими регуляторними актами заборонено змінювати самотужки, фасад, який вже так чи інакше узгоджений міськрадою. Це перше. Далі ми стикаємось з різними типами стріт-арту, графіті, там такий словник людей, що роблять. Як відрізнити смакові? Тільки смакові вподобання можуть, для комусь, він не подобається, який би він, треба, щоб була стіна чиста. Комусь подобаються ті шматки, яких називають графіті-артисти, якісь теги і таке інше. Комусь байдуже, є воно чи ні воно, хай роблять щось інше. У нас є така категорія людей. Тому я намагаюсь у своєму ставленні так відійти від оціночного судження і так чи інше розуміти в той час, воно добре, коли воно не порушує чиїсь права, я так розумію. І воно стає поганим в той час, коли той малюнок починає порушувати чи мої права не бачити його, чи чиїсь права не бачити то, що там намальовано. Тому це такий, я вважаю, це більш суспільний договір, і ми намагались почати його меморандумом про вуличне мистецтво. До речі, що це буквально пару слів. От можете скажете, що це за документ, який був підписаний не так давно? В місті певний час тому, там 2-3 роки тому, був такий рух і мода на мурали чи замальовування бічної частини будівлі, і з'явились там в різних містах міста. І постає питання у інших митців, які потребують якось висловитись в цьому плані, вони задають питання, а чому ми не можемо, чому тільки якісь люди. Бо вони були так, ці малюнки були узгоджені на міськвиконкомі, їх якось там якимось чином на них отримали документи і дозволи, і тому художники їх малювали. Далі постає питання, а де по закону ми пам'ятаємо, що не можна ніде, але це ж такий рух, коли якщо не ніде, то усюди. Тому ми заміркували про це, ми задумались про це, щоб зробити хоч якісь межі, в рамках яких буде дозволено хлопцям малювати те, що вони малюють. Або дівчатам. Зростати як художники. Ні як вандали зростати, бо в нас були графіті-батли і будуть, напевно, коли вони там за ніч розмальовують якнайбільше, якнайшвидше забомбити фасадів будівель. Тому ми вважаємо, що краще надати їм якісь певні узгоджені частини міста, условно, це якісь паркани, які підпорні стінки, якісь глухі бічні частини фасадів, якщо балансоотримувач дає згоду на нанесення, не потрібно узгоджувати там з міськвиконкомом, але з балансоотримувачем потрібно. І щоб вони зростали, тренувались, і можливо колись ми в місті отримуємо такий добрий, якісний стріт-арт, за яким будуть їхати до міста, бо в Європі дійсно є стріт-арт і стріт-артисти, до яких їдуть люди, щоб подивитись, це видва мистецтва. Так, Максиме, давайте перейдемо до конкретного графіті, якщо я так можна назвати театр, драми та комедії. Колишня назва театр імені Горького. Що там виникло за ситуація? От розкажіть для тих, хто, можливо, не читав, не знає. На початку місяця хтось,
ми догадуємо, ну, є в нас думки, хто, але хтось по пожарному даху, ну, піднявся, дробині піднявся ззаду театра по... Ну, на дах фактично. Так, він піднявся на дах і замалював піднятися на дах, можливо, тільки з задньої частини театру, але він піднявся ззаду, перейшов весь дах театру і намалював от скраєшку, якщо б це було, це бачили усі містяни, намалював якийсь такий, ну, графіті-тех. Це, ну, пам'ятник історії. Там є табличка, охоронний знак, який забороняє будь-які дії. Це сам по собі театр є завершення національного значення. Так, мало, він має, ну, він має скульптуру, він в собі є завершеною архітектурною композицією. Це і немає... В якому він стане, це інше вже питання, але тим не менше. Це теж важливе питання, але ми спостерігаємо, дивіться, ми спостерігаємо, є чиста стіна. Угу. На неї з'являється якийсь малюночок. Вона довго-довго чиста-чиста, і в той час, коли на неї з'являється маленький малюночок, починає обростати іншими малюнками, ну, якось в геометричній прогресії. Тому ми реагуємо на такі речі, особливо, що, ну, що стосується пам'яток архітектури, ну, ми постаралися якомога швидше відреагувати, приїхати на місто і прибрати його і відновити фасад в тому стані, щоб не було бажання у інших хлопців чи дівчат приїхати і намалювати там якусь красоту, як вони кажуть, бо воно не красота. Да, от, до речі, останнім часом, ну, в громадському полі ви займаєтеся такою ініціативою, я так розумію, це назва навіть громадської організації «Ми Дніпро», да, от на практиці. От один приклад – це театр драми та комедії. Так. От якщо на загал говорити «Ми Дніпро», що це означає? Ну, я так розумію, певна гра слів, да? «Мій Дніпро», «Ми Дніпро». «Ми», так. Ну, це така, угу. Ми надихались, є в нас київські колеги, «Києви мої», які, ну, як слова пісні, далі там «Дніпро, ми» вже немає такої пісні, але «Ми Дніпро» – це така, ну, така, і дійсно, ми хочемо, щоб містяни сприймали своє місто як своє і дбали про нього, як про своє майно, а не користались їм і тимчасово. Тому громадське об'єднання «Дніпро Дизайн», там засновником якого я являюсь, ми робимо рухи до втілення нашої ідеї, що місто має бути естетичним. Естетичним воно має бути для того, щоб у міста зростала його вартість для бізнесу, для містян, його привабливість, щоб із міста не було бажання уїжджати. В той час, коли ми маргіналізуємо його якимось графіті, коли якісь орендарі замальовують частину фасаду синьою, розовою там, чи зеленою фарбою, хоча уся стіна будівлі там іншого кольору, ми маргіналізуємо, ми втрачаємо простір і ми отримуємо неестетичний простір. Тобто ми таким чином, вартість міста падає. Ідея сформувати такий рух була вже у нас рочки як 2 чи 3, і ми, ну, напевно, в місті активізувались люди, які замальовують наркотеги. Ми з ними спілкувались, і ми отримали відмову не замальовувати їх балонами, хоча ми, у нас було прохання замальовувати фасадною фарбою, щоб не поплюжити фасад, і не, бо під шаром фарби з балончику фасад і штука Турка руйнується, тому ми руйнуємо фасад таким чином. Тому ми, ну, ми зрозуміли, що у нас немає ніякого шляху, як показати, як мити, не замальовувати, а як мити Дніпро. Тому ми так його назвали, ми, ну, ми провели з нашими партнерами благодійну біржу «Добродій» та нашим піар-партнером і проектор, ми провели велику барахолку. Люди інвестували порядка 1,5 мільйона гривень на придбання. І процес продовжується. Так, Максиме, на жаль, так. У нас час вже збіг. Да. Максиме, я вам дуже дякую за цю розмову. Бажаю вам успіхів у вашій діяльності. Нагадаю, дякую. Сьогодні ми спілкувалися з дизайнером Максимом Гольдіним. На все добре.